море, хвилі, кораблі. Для вас романтика і відпочинок, а для когось – щоденна рутина і відповідальність. Ми на Миколаївщині в Очакові. І покажемо вам, хто і як стежить за порядком на українських морських шляхах. Уявляєте, що було б на дорогах, якби щезли всі правила і контроль дорожньої поліції? Без масових аварій навряд чи обійшлося б. Те ж саме і з морськими шляхами. Здивовані? Виявляється, там теж є свої регулятори руху, котрі стежать за тим, щоб кораблі не вляпалися в халепу. Лоцмани, так називаються ці люди, працюють на складних морських ділянках. Одна з таких – Бузько-Дніпровсько-Лиманський канал з підходами до нього з моря і глибоководний судохідний канал, котрий веде у порти Миколаєва та Херсона. Це стратегічний інфраструктурний об'єкт. Рух кораблів тут регулюють зі спеціального посту в Очакові. Микола Петрович тут за головного. Розповідає, навіщо потрібен такий контроль. Ширина канала всього 100 метрів. Глубина 11 метров. Возможно столкновение судов. И тогда перекрывается канал, тогда, значит, никакого движения нет, аварийно-спасательные работы. Скорее всего, что обязательно разлив нефти, то есть загрязнение окружающей среды, не дай Бог, человеческие жертвы. Вони враховують розміри суден, кількість і якість їхнього вантажу і осадку. Це глибина занурення корабля у воду. І пускають у канал тільки в тому разі, якщо параметри корабля дають змогу пропливти у цій місцевості. Судна роблять це відповідно до запису. Лоцмани за 48 годин отримують їхні заявки і складають графік руху. Лоцмани розповідають, махлювати з параметрами капітани не ризикують. Таких нарушений, как на дороге, там, превышение скорости, там, или уход с одной линии там, полосы движения вернее, на другую, здесь у нас нет и быть не может и теоретически. Потому что канал очень узкий и расходиться здесь очень-очень-очень сложно. И хоч у порівнянні з автомобілями кораблі рухаються дуже повільно. Какая максимальная скорость? Максимум 20 кілометрів на годину. Та їхня маса може досягати сотні тисяч тонн. І ця махина штовхає перед собою величезну кількість води. Зупинити таку масу вкрай складно. І не доведи Боже наблизитися на швидкості до іншого судна. Якщо ці два судна десь зустрічаються, то починають працювати сили відталкування, а потім притяження. Вони спочатку носи відталкуються друг від друга, а потім починають притягуватися, присасуватися. І тоді корабельна аварія практично неминуча. Тому робота лоцмана з високим рівнем відповідальності. Але має свої плюси. Якщо ДПСники працюють на загазованому асфальті, то робоче місце лоцмана з видом на море. Та помічати цю красу практично немає часу. За рік під їхнім контролем проходить близько 12 тисяч кораблів. Найчастіше торгові, що переправляють зерно, олію, метал та інші товари. І всім їм потрібна підтримка в разі помилки матроса чи неполадки корабля. Або ж взагалі відхилення від курсу і посадки на мілину. Лоцмани одразу викличуть аварійно-рятувальний буксир і координуватимуть операцію з порятунку аварійного корабля. Адже море – організм непередбачуваний, і плавати там без кваліфікованого контролю практично неможливо. З Миколаївщини Майя Підгородецька, Сергій Кондратів. Ранок з Україною.